Всім доброго дня. Далі я вставлю ролик, який, точніше, фрагмент відео, яке мені прислав мій товариш, а йому його прислала його хороша знайома, яка проживає на території Донеччини, в одному з сіл Донецької області, і в центр цього села впала ракета, російська ракета. На щастя, це російське високоточне оружие, і ракета попала туди, де ніхто не проживає. Але в радіусі десь 200-250 метрів всі шибки, вибухова хвиля вибила, тобто всі вікна просто без скла. Далі, десь в радіусі 150-200 метрів уламки землі, якісь цеглини, камінці, земля, осколки понищили стріхи, тобто попробували стріхи, десь полопали, десь попробували, десь завалились. Тобто людям треба вкладати гроші, щоб ремонтувати свої будівлі. Ніхто з людей, нагадаю ще раз, не загинув. Загинуло кілька домашніх тварин. І ось відео, в якому місцева жителька одного з сіл Донбасу, яка знаходиться на території України, контрольованого Україною, і все, що вона думає з приводу російського миру, так званого «руського міра», все, що вона думає, вона там, в принципі, говорить. Власне, ось відео. Снімається. От це от «руський мир» у нас. Который всі люди у нас тут. «Руський мир» прийшов. Пиздец, блядь, слов нету, просто. Твари. Вот это твари. Ничего святого нету людей.